Іде 13-й. Ні. Ага, бачу. Бачу. Пиши, Аліна! Тут обережно не мама дається. Там дома, дома! Є ж вона дві. Ні, ну чи я її тут не буду? Настя, коли йди туди! Де? Там, Даска! Даска! Чому я не через завтра правду? Перебігаю! Ти мене не кой! Сіше, Іра, іди в кох! Лево! Настя, играли! Наталя, то Настя! Оце Настя, в залі грає! Хорош! Котовий, Надя. Аліна, котовий подає. Ні. Стоп, це біло зелене, алло. Я ж казав, якщо тренує, то і так. Куди? Бой.
Мене мало, одна. Кристина, нет, Кристина, нет, Кристина, нет, это не я. Влево, вниз! Крився! Дома, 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 дома! О, Кіра, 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 хорошо! Кіра, я не знаю, що це Кіра! Ну ти ж кажеш, ти не хтось. Та партям тут сказали. У них взагалі пацан. Який пацан, алло? Це жіночий футбол, який пацан? А, це що? Я хлеб. Чекай, ти м'яч!
Дядька самі робить. Діти, пошукайте нас. Бікуйся! Куди вилітав? Ось там, мені кажуть, що за забором. Діти, хай не шукають. Ми майдан, Водя, Водя, організуй на мене, діть пошукайте, поможіть мене дівчатам пошукати. Вставайте, шукайте. Дівчата, будь, вони пішли там в трибунах, подивіться. Наталя, включайся, Наталя! Ви трошки дивіться, ми анекдоти розказуємо. Ира!
Давай! Іра, Котя! Іра! Іра! Давай, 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 давай
Я за жовтих. Я за жовтих. Да ладно, за жовтих. Свято попроси! А ви за кого? Я за свою команду. Наша, Наша, говори слово! Віра зразу в тебе! Ще раз передьорнись! Ота! Аліна! Коридор Наталі вже! Віка, Петровець, де Дарман Сереж? Дарман Сереж. Він казав знімати, 20 минут пройде, і хтось щось знімає. Знімайте, Бритош. Бери, знімай. Тільки ти мені її потім виключиш. Виключиш, виключиш. Давай, знімай. Швидше, вона не була м'яка. Що мені? Я сам Дай мені. Це ж було тільки, що почали. Я тобі вказаю передача! Звідти, ау! Настя! А там ау був! Настя лягає! Настя, і Надя Касані буквально. Хорошо, сама Надя. Іра, проси. Дома вже. Іра, вже проси. Де Снєта? Іра. Підходжу, ти нам передачу віддаєш. Розберіться між собою!
Каріна, а це зближено чи ні? Оця штука? Там якось зближено. Так його віддалять. О, нормально. Я вже поняла. Яна грає! Ти розвертай! Важко!
показує калічок, де оцю 25. Ще гайда! Десь Тетяна! Я отак. Викрутила, так? Бо, бо, бо! Крістя, Крістя, Крістя! Оп, може, дає? Чо? Ой, ні, пожди, я м'яч починаю. Ні. А маю? Куди тебе біжить додому? На м'ясо хочу забрати!
Оце пас був. Оце добре. Добрий день. Але написали, хто попадає, попадає? Не написали, чи мені треба, щоб не дзвонити. Бодя, ще раз так цю ж машинку, поламаєш пальці, будеш оплачувати. Перейомний покой, лічення, психологічну травму. О, дуже добре. Ранний ущерб, восстановлення. Крися, Крися, подключайся! Ти що, я вже... Бачите, я починаю. Мені треба, хто ж там стоїть? Мені треба... Лічення. Надя, Надя, вже! А ти чайка сами! До кінця ролика ти дуешся. Іди раді далі! Я не нужно забирати. Давай, чекай кратер! Давай, біжи! Чого ти не біжиш? Іди на вирішення! Гарно, гарно. Коли змочилися, там буде клас. Та приніс. Ти буде масти, що я вам так все приніс. Ти нічого не маєш, бачу. Дора, дора, дора! Де? Коли буде? Хто це кинув? Да? Ми а звук пластмасси. У мене тут ваша книга. Давай, о, добре, ви! Ваші чаю зносили. Так добре було мені вже підходити. Футзальний клуб «Локомотив» Харкова. Де б сьогодні форму можна ходити? Футзальний клуб «Локомотив». Я б це Максиму нічого не сказав. Так собі ще нічого не сказав. Як би тобі ще нічого не сказав. Все ще жена! Ірка, Ірка, тебе! Це, в принципі, хорошо, щоб не на своїх полях. Бурка. Вже нема. Та він дає сам стол. Ти розумієш, що це ще? Давай, Ліна! Скачи! Ти ліпи, Бодя! Що вже красну дали чи що?
А, десь приїхали. Так, ну давай. Ну, Саш. Забери ногу, я спробую. То там ти сиди нормально. А? Мені там не нема. Хорошо, Надя, дивіться, сама, сама дивіться! А ти не стримай, пані суддя! Краста карточка! Каріна! Каріна, як це виключати? Зараз не закінчиться ця штука. Зараз не закінчиться. Сюди? А, спасибо. Хто ж напав? Ау, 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 ау! Саша, там.
нього тише. Я тебе приймаю. Хлопці, хто на це? Я здав, я дам. Хто здав? Я ще здавав. Самий друг. Руки давали! Скажи слово! А коли мені треба показувати? Саня, ти здав мені тих? Здав? А ти здав, Рома? Бочка? Не знаю. Ох ти! Дай сімок. То вони звук не дай Давай, давай! Забирай. Один керівник. Зараз буде цікаво. Дай сам. Не зараз, це ж мої. Це бурка, не скидає. Ну так, забирай. Ну так, Ну, там.
Будь, це ти Макса взяв? Будеш так робити. Не десь таком довше. Твою гра спів вже тебе перекриті. Ну що ти її сумєві з 5 метрів? Даша, піджимай. Ось вігами. Даша, вийшов на 2 метри стать. Так, ось тепер вийшов. Ну, приймуєш. Ну, просто, якщо ти так захочеш бути, тобі... Давай, Ні, Вілі. Так, так.
ж не в штрафні було. От... Яна, хлопець! Куди ти її вали? Ваші на них? О, пане. Там не в штрафні було. Не знаю, живачу. Опа, наш. Да. Да. Це за А вортарка ще, якщо б навіть поврати. Пенальті забили. Настя, як тут звижувати? Він там звертає. Бодя, Бодя, там то ще вортарка. Даже ще поврати. Опа. Я не забити. Ходи в угол, так? Де? Ну, краса. Іде, тихо. Ви викручує, і я... Ну, дуже таке. Завтра, якщо там, фінальний ябл. Ходя, я тебе умоляю. Ти б'єш. Кот. Не для мене. Наталя. Жовт. Або синиця.
Помагай, помагай! Яна Мушенська, кто там сидишь? Молодой такие сами. О, все. Четвертый. А де ти? Думаю, ти маєш мало. Он там воротар би взяв. А я чого? Типа, по конфедерации.
репліка. Репліка теж. Я не знаю, чи вона є. 300 гривень на репліку. Там призвала за 400, але скільки відбувало 100 гривень. Репліку. Кубок конфедерації, офігенний. Дома? Один купив сам, да? Даня, розверни! Смуся! Віка, ти ж там у полі! Алло. Привет. Я не дивлюсь гру. Долгий був на Тамалі? Тут вища ліга, а дівчата грають. Повірили двоє. Вона 67.
Що? Да. Ну, щось буде чи ні? Алло. Алло. Карина. Попала. Оце гол.
Значить, хто в нас тут знає? Раз, два, три, чотири, п'ять. Роман Саныч, великим чи ні? Що? Великим. Як знав, що буде це? Я прийшов туди. Хто тут є? Готуєшся? Світлічний, готуєшся? Клюков буде. Скажете їм на камеру. Буде хтось. Любішевський, готуєшся? Сіменчук, готуєшся? Сатницький і Кіренчук, готуєтеся? Ай, Тимона, не дійсь як, куди сьомки вона! Чуєте? Сатницький, бо там комплектів всіх не хватить, там буде бачити, понятно? Берете, щоб була, що ти футболка. Бо там всіх по номеру. Я вже все запам'ятаю. Ну, зараз Саша появиться, Вася не буде. Бачили, ви пишете, що всі чому там не вдіяти? Гетри, значить, білі всі? Ні, там усе ні. Там усе ні. Чорні. Значить, берете ще білі, більше всього, що буде в білих, будете по всіх старших. У старших є білі, то значить, візьмемо, будете по білі. Берете чорні білі, всім. Максим, я їх постираю. Мальчик, перестань. Ти, ну, це правда, ну, пожалуйста. Це правда. Да, за дорогу. Давай, Ваня! Треба спати, треба бігти, дійте вліво! Ой. Я ж тебе, що тебе була, Аліна? Упав. Да. Ти мусиш спати, діді! Арбитр.
Настя! Да, зробила, був вистець, зробила вистець. За лентой? Ну, вже я за цю п'яти не верну маму. Завтра вас не рабно, да? Да.
Дякую.